Відпочили і досить. Українці знову готуються до посилення карантину. Що можуть заборонити з понеділка і якими будуть привілеї для вакцинованих? Біткоїни в законі. Верховна Рада легалізувала ринок криптовалют. Коли його почнуть регулювати, хто цим займатиметься та що із того матимуть власники? Особливо важливий суд. У Парижі почався процес над причетними до масових терактів 2015-го. Хто на лаві підсудних і як ті події змінили Європу? Переполох у Мексиці. Акапулько сколихнув семибальний землетрус, а столицю ще й накрило повінню. Чверть країни зараз без світла. Як долають наслідки? Від Дон Кіхота до штучного інтелекту. Як зірки українського балету спричинили фурор у культовому лондонському театрі? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Він знову летить в Америку. В Офісі президента анонсують новий візит Володимира Зеленського до США вже у вересні. Та цього разу український президент планує вирушити у Нью-Йорк на 76-ту сесію Генасамблеї ООН. Про це заявив прес-секретар глави держави Сергій Нікіфоров. Чи передбачається щось поза планами цієї поїздки, поки не повідомляється? Цьогорічна сесія Генасамблеї відкривається 14 вересня, а загальні дебати відбудуться із 21 по 27 число. Коли саме виступатиме Зеленський, наразі невідомо. І українські депутати не проситимуть американський конгрес надати Україні статусу союзника США поза НАТО. Відповідну постанову у Верховній Раді сьогодні провалили, хоча задля її розгляду навіть позачергове засідання скликали. На черговому засіданні у другий день роботи після канікул нардепи ввімкнули свій знаменитий турборежим. І якщо соціальні ініціативи залу об'єднували, то політичні викликали, м'яко кажучи, дискусії. Тож, що підтримали, а що ні, знає Анна Камінєва. Турборежим знову в дії. 6 ухвалених законів за 3 години роботи під куполом. Нардепи дозволили театралам іти у творчу відпустку, легалізували криптовалюту і розсекретили інформацію про зарплати топ-менеджерів у державних компаніях. Ця інформація мусить бути публічною, бо ми живемо в двох реальностях. З одного боку, зараз немає освітньої субвенції, щоб ці злиденні зарплати платити нашим вчителям, які вчать наших дітей. Але зато є сотні тисяч гривень або мільйони, які отримують незрозумілі люди в державних компаніях, незрозуміло за яку роботу. Коли менеджери, скажімо, там Укрпошти, Укроборонпрому, Нафтогазу України отримують мільйонні зарплати на місяць, при тому, що ці підприємства не демонструють такої ефективності, такої прибутковості, то суспільство повинно про це знати, навіщо платяться такі зарплати, чи адекватно це. Цей документ практично об'єднав зал. 324 за. Таким самим консолідованим було голосування й за інше рішення – політичне. Щодо невизнання результатів майбутніх виборів до Російської Держдуми, депутати звернулися до міжнародної спільноти. Про невизнання виборів до Держдуми, а значить невизнання майбутніх російських делегацій в міжпарламентських асамблеях і їх повноважень, тому що вони будуть обрані незаконно в Криму, на окупованому Донбасі, громадянами України, яких сьогодні примушують брати російські паспорти. Те, що Росія зараз хоче провести вибори і придумує різні методи онлайн залучити представників так званих ЛНР-ДНР, залучити тих, кого вона переселила примусово в Крим, це все порушення міжнародного права. А от інша постанова викликала хвилю дискусій. На позачергове засідання винесли питання про звернення до Конгресу США про надання Україні статусу союзника поза НАТО. В довгостроковій перспективі – це НАТО. В короткостроковій перспективі – це цей статус. Бо цей статус дозволяє багато речей, яких сьогодні Україна не має. Наприклад, розміщувати на своїй території американський військовий контингент. Ну, звичайно, за нашої згоди. Ніякого протиріччя між цим не існує. І хоч раніше нардепи й від монобільшості, і від опозиції ставили підписи, аби цю постанову все ж розглянути в залі, тепер позицію змінили. Чому? Запевняють, дослухалися до думки МЗС і нашого посла в США. Зараз голосувати за надання статусу – це демонстрація ненадійності нас як партнерів. Ми постійно хитаємось. Позаблокові,
членство в НАТО, ПДЧ, особливий статус. Ціла низка людей в Америці, які не хочуть Україні давати такі потужні слова про НАТО. І як тільки ми їм самі фактично подаруємо можливість сказати, от ми вам даємо цей статус, який фактично нічого не дає. От у Афганістана, наприклад, був такий статус, ми бачимо, чим все закінчилось. Це не наш статус, нам потрібно інше. Мені здається, що хтось хоче нас просто зіштовхнути лбами зі Сполученими Штатами Америки, оскільки до сьогоднішній день ми і так є в процесі, скажімо, отримання ПДЧ. Всі меседжі даються задля того, щоб вступити в альянс. Дискусії з кулуарів перекочували в залу, хоча на позачергове засідання прийшли не всі фракції. Ми будемо приймати участь в позачергових засіданнях тільки тоді, коли будуть розглядатись питання зменшення тарифів, збільшення фінансування медицини і соціальні питання. Сьогоднішній порядок денний нічого спільного з цим немає. Абсолютно пуста, протирічива постанова, і тому ми приймати в цьому участь не будемо. Утім, аби ухвалити цю постанову звернення, голосів не вистачило. Всього 24 нардепи натисли зелені кнопки. Анна Каменєва, Ксенія Бревіненко, Олексій Шматов, Максим Чеплін. Подробиці телеканал Інтер. І одним із найбільш гучних депутатських голосувань стала легалізація віртуальної валюти, аби у майбутньому криптобіржі могли законно працювати в Україні. І в цьому і уряд, і депутати бачать зиск, мільйони інвестицій та податки. А ще це унеможливить відмивання брудних грошей на крипторинку. Та чи варто чекати на швидкі прибутки, як в реалі працюватиме віртуальний ринок у нас, і як він вже працює за кордоном, розкаже Руслан Сміщук. Квартира за біткоїни, цифрова зарплата і криптоподатки в парламенті вирішили перетворити віртуальні гроші на реальність. Сьогодні депутати легалізували віртуальні гроші, визнавши їх за цінність. Для громадян це дасть можливість захистити свої статки. Наприклад, в випадку там, якихось там, шахрайських дій захищати себе. Вони можуть вказувати це в деклараціях, легально, можуть обмінювати. Що стосується бізнесу, це бізнес зможе створювати компанії, зможе офіційно працювати в цій сфері, платити податки, капіталізувати себе. Раніше де-юре криптовалюти в Україні ніби й не існувало, хоча де-факто в глибокій тіні крутилися шалені гроші. Щоденний оборот віртуальних активів в Україні становив 1 мільярд гривень. Про це написав міністр цифрової трансформації Михайло Федорів. І наша держава – одна з лідерів із використання криптовалюти в світі. Але все це працює в сіру. Наприклад, чиновники та депутати часто за допомогою біткоїнів, а точніше коливання їхнього курсу, легалізують сумнівні статки. Щоденно в Україні проходять операції з криптовалютами на суму порядку 150-200 мільйонів доларів, а загальний рівень капіталізації до 2 мільярдів доларів доходить. Ну, ринок є великий, реально. Тож, аби ринок працював прозоро, він матиме одразу три регулятора. З одного боку, це НБУ, що стосується взаємодії таких криптоактивів з національною валютою. В частині взаємодії таких криптоактивів з цінними паперами, це Національна комісія з регулювання цінних паперів. І що стосується взаємодії таких нематеріальних активів, віртуальних активів з фізичними активами, це вже буде регулювати спеціально створена служба, яка буде підпорядковуватися Мінцифрі. Ці служби мають створити пізніше, як і ухвалити податкові норми та змінити низку законів та кодексів, без яких ринок криптовалют не запрацює. Це було лише тільки правовий статус цього віртуального актива. Тепер питання в тому, як він має здійснюватися, як він має оподатковуватися, як з ним має здійснюватися операція. І до антикорупційного законодавства має бути уточнення відповідно, і до закону про боротьбу з легалізацією коштів, отриманих злочинним шляхом. Взагалі легальні ринки криптовалюти є майже в кожній передовій економіці – Японія, США, Швейцарія. Від учора до клубу долучився Сальвадор. Більш того, Сальвадор першим у світі визнав біткоін офіційним платіжним засобом. Південноамериканська країна, основа прибутків якої – сільське господарство, туризм та заробітчани. Приклад ближчий до України, аніж досвід економічних гігантів. Уряд Сальвадору вже закупив 400 біткоінів на майже півмільярда гривень. Біткоін – цифрове золото, метод відкладання грошей на чорний день у майбутньому чи для заощадження. Усі, хто так вкладався фінансово, почуваються чудово і, думаю, позитивна тенденція збережеться.
Хоча економісти називають ставку Сальвадора на біткоін ризикованим експериментом. Мовляв, валюта з таким нестабільним курсом може нашкодити і без того слабкій економіці. Тож напередодні у столиці Сан-Сальвадорі навіть прокотилися протести. Не в кожного є доступ до інтернету, навіть у кого найновіший смартфон. Це друге наймасштабніше мародерство в історії країни. Першим було так зване відкриття Америки. Український сценарій, звісно, більш безпечний і не містить таких ризиків. Хоча мета такого криптолегалайзу для влади, звісно, прибутки та інвестиції. Однак експерти кажуть, на швидкий приток грошей розраховувати не варто. Та й поки цей закон – це лише перший камінь у фундаменті нової цифрової економіки. Руслан Сміщук, Ксенія Барвиненко та Марічка Мельник. Подробиці телеканал «Інтер». Уперед до карантину. Україна із наступного тижня може пожовтіти. Уряд вже анонсує засідання, на якому можуть змінити епідкольори країни. Тому що крива захворюваності невпинно йде вгору, і Україною вже ж циркулює дельта. Це найбільш агресивний та заразний штам ковіду. Коли українцям готуватися до локдауну і на кого карантинні заборони не поширюватиметься, Олена Логінова про все розповість. Часи карантину повертаються. Уже з понеділка Україна може змінити кольори. Поки що зелену країну збираються перефарбувати в жовту. Усе через погіршення епідситуації. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр. Вже найближчими днями відбудеться відповідне засідання, де буде розглядатись питання про встановлення жовтого рівня епідемічної безпеки по всій країні. Так що ж нас чекає в жовтій зоні? Нагадаю, вже дещо призабуті обмеження. Отже, жовта зона. Маски і дистанція обов'язкові. Зрештою, їх і зараз ніхто не скасовував, хоча люди й розслабилися. Масові заходи обмежать, концерти під питанням. Кінотеатри заповнені лише наполовину. У спортзалах одна людина на 10 квадратних метрів. У транспорті можна їхати лише на сидячих місцях. А школи та дитсадки працюватимуть. Ресторани теж. Зрештою, життя в жовтій зоні не дуже відрізняється від нинішнього. Ковідна статистика хоч і невпинно зростає, але поки що не лякає. В Україні з початком осіннього періоду, на жаль, спостерігається погіршення епідемічної ситуації. Станом на вчора в Україні зафіксовано понад 2700 випадків захворювання, і поступово ця цифра, на жаль, іде вгору. Тому задля уникнення можливих жорстких локдаунів або червоних зон ми маємо діяти на випередження. І нагадаю, обмеження, що передбачені для червоної зони, про яку говорив прем'єр. Життя наче завмирає. Ресторани працюють на винос. Торговельно-розважальні центри, театри та спортивні заклади на замку. Школи і виші на дистанційці. Виняток хіба дитячі садки. Зачиняють непродовольчі ринки та магазини. Громадський транспорт лише за спецперепустками. Але не для всіх. Це вже обнадіють українців у МОЗі. Бо вакциновані українці матимуть привілеї навіть у червоній зоні. При цьому для жовтого рівня буде достатньо однієї дози вакцини, а вже для червоного рівня потрібен буде повний курс щеплення. Як приклад, роботу закладів освіти у жовтому рівні епідемічної небезпеки не буде обмежуватись за умови наявності у 80% педагогічних працівників документів, що засвідчують вакцинацію від COVID-19 хоча б однією дозою. Взагалі, міністр охорони здоров'я рівнем вакцинації українців задоволений. У Фейсбуці Віктор Ляшко написав, що свою обіцянку виконав. Мовляв, в Україні вже зробили понад 10 мільйонів щеплень і закликає українців не збавляти темп. Інакше, кажуть у МОЗі, повторення минулорічного сценарію не уникнути, а локдаун передрікають уже на листопад. Олена Логінова, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер». І знову важкі калібри. На Донбасі противник вкотре вдарив по наших позиціях із заборонених мінометів, а ще із гранатометів і великокаліберних кулеметів. Аби припинити атаки, наші бійці відкрили вогонь у відповідь. Що відбувається зараз на передовій, бачив Ігор Левинок. Вузасенькою стежкою, крок у крок, крізь мінні поля ми йдемо до нульових позицій нашого війська. Луганщина. Терикони й будинки вдалечині – це тимчасово окупована територія. Її бачимо ми, а звідти добре видно й нас. За словами армійців, ворог часто прострілює цей шлях. Був прильот з автоматичного гранатомета АГС-17. 7 метрів суцільне ураження повністю. Тобто якби людина тут дійшла, людина би
покришило добре. Якщо вони застосовують, то відвідку мусить давати. Ну, якось так. А так, ну, більше вони застосовують міномет, там, АГС, РПГ, ПТУР. Тут на передовій зустрічаємо Володимира. Чоловік із непересічною долею. Киянин. До війни працював заступником директора одного зі столичних ринків. Жив у достатку. Втім, із початком бойових дій пішов захищати Україну на фронт. Ну, я корінний киянин, як би, ну, воспитувався в нормальній сім'ї, нормальними батьками. І мама, родина, це перше, це святе. От і все. Чоловік розповідає, чому він і досі тут, чому не склав зброю і не повернувся додому. От я недавно, коли погиб наш Вова, А що це було? Це, ну, автомат працює, да і все. Автомат очередю працює. От погиб наш Вова, я так лег, так на блиндаже глаза закрил и начал считать. И всех помню, 33-й он был, это тот человек, который со мной именно служил. Витримці Володимира позаздрив би будь-який герой бойовика. Під свист ворожих куль він і далі незворушно розповідає свою історію. Да ну чого мені должно вдіти? Ну, як кішки запели, вот так вот. Так і тут так все происходит. От слышите? Да. Это уже по нам. Ну, в район нас где-то. Что-то. Наверное, не надо толпой тут стоять, я думаю, правильно? Ну, вам имею в виду. Начал с Волновахи, Авдеевка, 17-й год. Как раз погиб Андрей Кизел, это мой командир роты, герой Украины. Торецк, и поехал. Светлодарская дуга, ну, повидал нормально, так я считаю, достаточно. Так вот идешь, раз, все. Надо сразу молниеносно принимать решение. Упал, там, передвигаться куда-то в сторону укрытия. И я думаю, что мы победим однозначно. Очень много хороших, порядочных офицеров приходит. Спасибо большое академиям, преподавателям. Они готовят. Нормально они настроены. Мы им помогаем. Я думаю, будет толк. Дякую вам. Спасибо. Тоже. Заезжайте. З Луганської області. Ігор Левинок, Вадим Ревун, Ігор Щепет. Подробиці. Телеканал «Інтер». Афганським жінкам заборонили займатися спортом. Мовляв, для цього треба відкривати тіло, а іслам це не схвалює. До того ж, релігія дозволяє жінкам виходити на вулицю лише за необхідності, а спорт не є необхідністю, пояснили в новому уряді. Його керівництво, я нагадаю, це засновники Талібану, голова МВС, бойовик, якого розшукує ФБР. І Євросоюз таким складом уряду не задоволений. Як заявили у Брюсселі, цей кабмін не може представляти усі етнічні та релігійні верстви населення цієї країни. А от у Китаї повідомили, що готові підтримувати зв'язки з урядом Талібану. До речі, після захоплення Кабула ісламісти обіцяли інклюзивне керівництво країною і навіть говорили про деякі посади для жінок. В Парижі розпочався безпрецедентний процес. На лаві підсудних 20 причетних до терактів 2015 року. Тоді від рук джихадистів загинули близько 130 людей. Сотні були поранені. Тож і сьогодні, в день початку слухань, у Парижі посилені заходи безпеки. Наша Алена Абрамович розповість і про те, як відбувається процес зараз, і нагадає, що пережила Франція 6 років тому. Закрита набережна Сени, перекриті квартали навколо Палацу правосуддя, поліція в стані підвищеної готовності. У Парижі розпочались судові слухання щодо терактів 2015-го. Вибухи поблизу стадіону, розстрілів у ресторані та у концертній залі «Батаклан». Я був на концерті з двома друзями, опинився посеред натовпу, почув позаду себе звуки пострілів, а коли обернувся, то усвідомив, що дивлюсь просто на стрільця. З безпосередніх учасників цих терактів досі живий лише один – Салах Абдеслам, виходець із Бельгії з марокканським корінням. Наступного дня він разом з двома друзями утік до Бельгії і устиг дати інтерв'ю на кордоні. Терориста в ньому тоді не розпізнали ні прикордонники, ні журналістка бельгійського радіо. Це були троє молодих людей, на вигляд дуже стомлені, з пом'ятими обличчями. Вони не були особливо привітними, але відповідали на мої запитання, доки прикордонники перевіряли їхні посвідчення. Отримавши документи, вони обірвали розмову і швидко зачинили вікно.
Після паризьких терактів були брюссельські в аеропорту та метро. На тлі кількомісячної погоні за Бдесламом інші радикальні ісламісти поспішали виконати місію, перш ніж їх спіймає поліція. Бельгійська влада тоді серйозно взялася боротися з тероризмом. Проти мера одного з районів Брюсселі розпочали розслідування. Він 20 років закривав очі на радикалізацію тамтешнього мусульманського населення в обмін на голоси на виборах за його політичну силу. Після терактів в Парижі та Брюсселі обличчя європейських міст змінилися. Тротуари та дороги обов'язково розділені стовпцями чи високими бордюрами. Скло на фасадах євроінституцій має спеціальний захист. А на колись завжди вільній дорозі під Європарламентом з'явились бар'єри і проїзний тепер дозволений лише тим, хто має перепустки. Терористична загроза високого чи найвищого рівня, стану якому потім ще довго жили Брюссель і Париж. Правоохоронці та армія доклали чимало зусиль, щоб уникнути масштабних терактів. Дрібні ж і далі траплялися. За період президентства Макрона було скоєно приблизно 50 атак, 36 із яких спецслужбам вдалося запобігти. На жаль, 14 нападів виявилися смертельними або з великою кількістю постраждалих. Французький президент торік пішов на рішучий крок, ухвалив закон, який у народі назвали антимусульманським. Навчання з дому заборонили, припинили видавати візи імамам. Щодо 76 мечетей провели розслідування з приводу пропаганди екстремізму. Перекрили можливості фінансування мусульманських храмів з-за кордону. Те саме зробили в Бельгії. Цієї осені в Брюсселі вперше за 5 років скасували патрулювання військових. Та криза в Афганістані може знову внести корективи. Адже тільки в Німеччині серед евакуйованих з Кабула біженців у причетності до тероризму запідозрили 200 осіб. Олена Абрамович, Олег Невідомський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Загинув російський міністр у справах надзвичайних ситуацій і ліквідації наслідків стихійних лих Євген Зінічев. За офіційною версією, сталося це у Норильську на міжвідомчих навчаннях. Під час зйомки відео біля краю урвища нібито послизнувся оператор. А міністр спробував його утримати і в результаті загинули обидва. Але кілька ЗМІ вже повідомили, що за їхніми даними поїздка була туристичною і послизнувся саме міністр, а оператор намагався його врятувати. Зінічев очолював російське МНС із 2018 року. Слідчі оприлюднили нові деталі смерті 7-річного Андрія Калясова. Це покалічений хлопчик із Черкас. Виявилося, що дитина до того, як її доправили до лікарні, пролежала без руху, увага, щонайменше 9 днів. А причиною смерті став крововилив у мозок, який спричинив удар об тупий предмет. Щодо безлічі інших травм ще тривають експертизи. Я нагадаю, Андрійка швидка привезла у надтяжкому стані до лікарні ще 24 серпня. Лікарі боролися за його життя майже 2 тижні, проте хлопчик не вижив. За ним до цього наглядали нерідні бабуся та дідусь, батьки відчима. І саме їх тепер поліція звинувачує за статтею «Залишення у небезпеці». Обом вже висунули підозру і взяли під варту. Дві версії розглядаються однозначно. Це версія отримання ним з необережності та спричинення ким-небудь. Тобто дві йдуть. Ми не обмежились версією, все, і що він впав, і більше нічого ми не досліджуємо. Ні. Ми досліджуємо і питання можливого спричинення даних тілесних сторонньою особою або третьою особою. Також це питання досліджується. І сьогодні на 2 місяці заарештували полтавську арбалетницю, 19-річну Таїсію Петрову, яка у понеділок підстрелила 2 учителів у школі. На суді дівчина заявила, що шкодує про свій вчинок, але його причин не назвала. Лише розповіла, що у Полтаві вчилась у 3 різних школах і всюди потерпала від цькування та булінгу. Але чому обрала для нападу заклад, де вчилась лише до 5 класу, пояснити не змогла. В поліції ще очікують на висновок нарколога та результати експертизи щодо її психічного стану і відповідно судності. Однак суддя повідомив, що деякі деталі слідства, зокрема, що під час обшуків у дівчини знайшли письмові описи знущання із тварин. Я міняла 3 школи, і в кожній з них були елементи булінгу, як зі сторони преподавателів, так і зі сторони дітей. Чому саме зараз? Но, к сожалению, я не могу на это ответить. Что-то предложили Петрову Таисии Владиславовне 9.05.2002 года наружу
запобіжний захід вигляді тримання під вартою термін на 60 діб без визначення розміру застави. На Одещині розгорається скандал навколо медичних закладів колишніх районних центрів. Влада нібито змушує їх реорганізувати та стати філіями опорних лікарень, визначених урядом. Громади відповідно обурюються. Думки сторін вислухали наші кореспонденти. На всю Одещину уряд визначив 13 опорних лікарень, які можуть розраховувати на безумовну підтримку держави. Іншим медзакладам пропонують або стати філією, або виживати самотужки. Днями саме про це чиновники говорили з керівництвом лікарні у Великій Михайлівці. Законних якихось об'яснень немає на сьогоднішній день, але наполегливо об'ясняється, що якщо ми не зробимо це добровільно, то включиться весь адміністративний ресурс для того, щоб нас сократити і приєднати до роздільнянської лікарні. Медики пояснюють, за таких умов лікарня може повністю втратити кілька відділень – пологове, паліативне та інфекційне. А дитяче, неврологічне та хірургічне значно скоротять. Разом із персоналом обурюються й пацієнти. Подивіться на цю лікарню, походіть по кабінетах, подивіться на персонал. Люди працюючи, куди це все дінеться? Ви розумієте? Ну, я не розумію, навіщо знищувати те, що є? І медиків людям шкода і себе, бо не уявляють, як із віддалених сіл добиратися до опорної лікарні розбитими дорогами. У нас є населені пункти 30 кілометрів тільки до нас, до Великомихайлівки, а ще 20 кілометрів їхати на швидкі допомоги і доставляти пологове відділення. Я навіть не уявляю, як це так може бути. В Одеському обласному департаменті охорони здоров'я пояснюють, часто в таких лікарнях не вистачає фахівців і, відповідно, не виконуються вимоги Нацслужби здоров'я до якісної медичної допомоги. Тож вихід один – спрямовувати пацієнтів до опорних лікарень. Мета єдина – на сьогоднішній день все ж таки пройти етап реформування і створити мережу закладів охорони здоров'я, які будуть відповідати дійсно міжнародним стандартам, де буде надаватися безкоштовна, якісна, кваліфікована допомога. Люди у громадах вважають, що НСЗУ варто було б зробити вимоги до лікарень більш лояльними. Тут одне з двох. Или надо делать нормальные дороги, по которым люди смогут добираться в опорные больницы, либо какие-то больницы с узкими специалистами все же оставлять в тех населенных пунктах, где они были. Потому что я понимаю экономическую точку зрения, понимаю экономическую составляющую, но здесь превалировать должна, потому что это здоровье людей, социальная составляющая. Объединяться, выходить на митинги санкционированные, вплоть до обласної адміністрації, вплоть до Києва, і звертають увагу властей центральних, обласних, районних на себе. І я вважаю, що це може давати результат. Це, во-первых. Во-вторых, добиватися в рамках діючого законодавства чиновників, щоб вони виконували свої функції. Підключати юристів, знайомих. В кожному районі є у нас сьогодні юристи, щоб власть почувствовала, що ці люди настроєні рішительно і що вони будуть відстоювати свої законні права. Чиновники ж зазначають, що лікарні, які захочуть зберегти автономність, у подальшому можуть залишитися без фінансової підтримки. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Мертва вода. На Дніпропетровщині вже 13-й випадок масової загибелі риби за останні два місяці. Збитків на сотні тисяч гривень, а причина кожного разу одна і та сама – каналізаційні стоки. Наслідки бачила Олена Мендалюк. Такі карапчуки от сюди підпливають, то там одного достали з тої ямки, вони, щоб подышати, підпливають. Тобто, от це відсюди і пішло туди в водойом. Головний інспектор рибоохоронного патруля Андрій Турченко показує місце масової загибелі риби. Це річка Саксагань поблизу селища Авангард у Криворізькому районі. Ймовірна причина мору – потрапляння у водойму каналізаційних стоків. Чітко наблюдається аварійний зброс каналізаційних вод, присутствує запах нечистот, водойом поражен повністю. От, видно, що підйом води був 15-20 сантиметрів від нормального рівня води, тобто відбувся зброс. За попередніми висновками експертів, стався витік приблизно 2000 кубометрів стоків. Уся риба, а це переважно короб і амур, загинула. Місцеві жителі розповідають, зариблювали цю водойму власним коштом, однак тепер усе марно. Ці ставки існують на протязі, я ще раз повторюся, вже багатьох років, то таких випадків тут не було.
ми запустили спеціально білого мура, спеціально сюди запускали, який поїдає водорості, для того, щоб ці ставки очистились від водоростей. Рибоохоронний патруль узяв проби води для перевірки в лабораторії. Результати найближчим часом передадуть правоохоронцям, аби ті знайшли винних. Вона є видно, що здорова. Ну. І от давай. Її повно мертвої. Взагалі кошмар. А це вже дніпровські рибалки зафіксували мор риби поблизу Комсомольського острова. В облуправлінні Держагентства рибного господарства кажуть, це не поодинокий випадок масової загибелі риби. Основна причина – низький рівень кисню у водоймі. Це і Криворізький район, да, це і Кам'янське водосховище, це і Нікополь. І взагалі сума збитків, завданих внаслідок загибелі водних біоресурсів, складає близько 4,5 мільйонів гривень. Тобто це десь 37 тисяч екземплярів риби, які були вилучені з водойми та утилізовані. Утім, фахівці не поспішають заявляти про екологічну катастрофу. Кажуть, у літній сезон щорічно фіксують зниження рівня кисню у воді та збільшення водоростей. І заспокоюють, з похолоданням мор припиниться. Олена Медлюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпро. Збільшення виплат на дитину, мінімальних пенсій і зарплат, а ще зниження тарифів, підтримка медиків та мир на Донбасі. 27 законопроєктів для вирішення цих питань розробили опозиційні депутати спільно із учасницями платформи «Жінки за мир». Документи вже зареєстрували у парламенті. Це дорожня карта, як сьогодні можна прийняти рішення швидко, професіонально і ефективно. Як сьогодні можна скоренными темпами вывести страну из кризиса. Как сегодня, объединяя возможности, мы можем вернуть мир в Украину. Без магазину, без транспорту і без перспектив. На Закарпатті поступово зникає колоритне село Воловиця. Люди залишають його через нестерпні умови, бо жити там доводиться фактично в ізоляції від світу. Дорога, яка веде до них, не бачила ремонту вже 3 десятиліття. І за цей час перетворилася на смугу перешкод. У цьому переконалася наша Мар'яна Мартин. Цей крутий підйом бездоріжжям – справжнє випробування на міцність для автівок і нервової системи водіїв. Стойка, ходова, все розбивається. Такою дорогою то невозможно, та яка машина видержить, яке желізо. Дороги тут у селі Воловиця немає вже понад 30 років. Замість асфальту – суцільне каміння. Михайло, перш ніж виїхати з хати, готується заздалегідь. Маю колесо, маю тросик, домкрат, лопату, щоб підкопати, щоб виїхати. Без цього комплекту тут проїзду нереально. Щоразу, коли тут проїжджає машина, нервують не лише водії, а й люди, які живуть обабіч дороги. Бо каміння з-під коліс розлітається до будинків. Позирайте, всі люди з села повтікали, знаєте, пуста, пуста. Тут дали пуста, бо не хочуть тут жити. Так сюди не мож, нікого не хоче йти. Всякого села не є, видав, у Закарпатській області. А от у сезон дощів дорога перетворюється на болото. Тому тут у кожного є гумові чоботи. Дитини мої, дівчинки, Евлінки, мами, тата, мої. Тому що інакше тут не можна ніяк. Через відсутність дороги в село не їздять автобуси, тут немає магазинів. Бо виїхати за товаром – справжнє випробування. Як і подолати шлях – мамі з візочком. Було таке, що камінь став під колесо і чуть малий не випав. Ну, а тут вже нереально їхати. Треба дитину брати на руку і йти. Ну, дякую. І так, подивіться, ми всі дружно їдемо в магазин. Жителі кажуть, у морозну зиму вони взагалі відрізані від світу. Як вже піде сніг, вже все. Як маленько мороз ударити, все. Тут неможливо виїхати. У селищній раді розповідають, не ремонтували, бо немає грошей. Дорогу потрібно будувати з нуля. А це майже 7 мільйонів гривень. Проте цього року кошторис розробили. Вже провели тендер. Аби розпочати ремонт, треба знайти кошти або ж просити кредит у підрядника. Визнали переможця. Чекаємо 10 днів, щоб підписати договір.
Потім йдемо в область, де ми вже будемо сміло говорити, що нам треба кошти, бо в нас сьогодні їх нема. Але будемо ще говорити з підрядчиком, що цю проблемну ділянку, там її 500 метрів, зробив за свої кошти. Дорога на балансі селищної ради, проте тут сподіваються на фінансову підтримку області. В обласній раді пропонують ОТГ брати кредит. Є, до речі, і інструмент фінансовий, це запозичення, це емісія облігацій муніципальних, так званих, тобто цінні папери, які закладаються, кредити. Найближче це можуть бути субвенції соціально-економічного розвитку тих народних депутатів, які вибирались по цьому округу. Я далекий від думки, що обласна державна адміністрація зможе на сьогоднішній день виділити кошти, які передбачені дорожнім фондом. Тож, вочевидь, усі надії на добросовісного підрядника. Жителі все ж сподіваються, що за 30 років чиновники врешті віднайдуть кошти і для них. Бо інакше Воловиця поповнить список вимираючих сіл України. Адже дедалі більше людей просто залишають свої оселі. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Дві стихії і 18 загиблих Мексику сколихнуло землетрус магнітудою 7,1. Епіцентр був поблизу курортного міста Акапулько, але відчули поштовхи і у столиці. До того ж, Мехіко накрили рясні зливи. Через це річки повиходили з берегів. Більше про все це розкаже Марина Біленька. Трясуться автівки. Хитаються вивіски та світлофори. На вулицях лунає тривога. У метро люди в паніці притискаються до стін платформи. У столиці Мексики стався землетрус магнітудою 7,1. Хоча епіцентр був за 300 кілометрів від міста, поблизу курорту Акапулько, силу стихії відчули навіть у Мехіко. За даними Федеральної комісії з електроенергії, без світла залишилися понад 730 тисяч містян. Секретар з питань цивільної безпеки тричі облетів місто. Жодних руйнувань не зафіксовано. Ми контролюємо ситуацію, дотримуємося всіх протоколів. У кожному з 16 муніципалітетів є мої колеги. Багато кварталів знеструмлені. Ми спілкуємося з Федеральною комісією з електроенергії, щоб зрозуміти, чи довго це триватиме. Я прошу вас зберігати спокій. У самому ж Акапулько є один загиблий. Чоловіка розчавив стовп. Зазнали руйнувань і будівлі. Я був у ванні, коли відчув сильні поштовхи. Запанікував, почав кричати, схопив матір та вибіг на двір. За даними Національної сейсмологічної служби, після основного поштовху було понад 70 авторшоків. Ми були в театрі, як раптом усе затрусилося. Я злякався. Коли вибігав на двір, почала лунати сейсмічна сирена. Я спершу подумав, мені вважається, але ні. Актори на сцені під час землетрусу завмерли. Потім почали виходити на вулицю разом з усіма. А там хиталися автівки. Мені стало зле. Для жителів околиці Мехіко землетрус став другим стихійним лихом цього тижня. Перед тим людям довелося боротися з масштабними паводками. Внаслідок рясних злив із берегів повиходили річки. Вода швидко потрапила в будинок. Було страшно. Якщо це станеться ще раз, ми не переживемо. Я ніколи не бачив такого паводку. Дуже злякався за себе і всіх моїх діток. Вода дісталася місцевої лікарні. Під водою опинився весь перший поверх. Через неструмлення до палат припинив надходити кисень. Як наслідок, загинули 17 людей. Усі перебували в ковідному відділенні і потребували кисневої терапії. Ще 40 пацієнтів рятувальники встигли евакуювати. Минуло 15 годин, відколи нас затопило. І жодної допомоги від влади. Добре, що до мене підійшли журналісти. Може, тепер нас почують. Загалом внаслідок повені постраждали більш ніж 30 тисяч людей. Влада Мексики залучила військових до ліквідації наслідків стихії. Марина Біленька, подробиці, телеканал «Інтер». Тайфун Джоліна дістався Філіппін. В епіцентрі стихії три провінції. Швидкість вітру сягає 150 кілометрів на годину. Близько 12 тисяч людей були змушені залишити свої домівки. П'ятеро рибалок зникли безвісти. Про постраждалих не повідомляють. Водночас метеорологічна служба Філіппін попереджає, що буде ще один тайфун Кіко. Він рухається у бік східних регіонів і швидкість поривів вітру сягає 190 кілометрів на годину.
масштабна пожежа в індонезійській в'язниці. 41 людина загинула, спалахнула у блоці, де сиділи злочинці, пов'язані із наркоторгівлею. Скільки саме їх там було, у Мін'юсті не уточнили, утім підтвердили, що крило було дуже переповнене. Евакуювати встигли лише частину арештантів. Десятки зазнали опіків різного ступеня тяжкості. За попередніми даними, пожежа могло спричинити коротке замикання. Проводку у цій в'язниці не ремонтували із 1972 року, тобто з моменту відкриття. Серед загиблих двоє іноземців. Один громадянин Португалії та один із Південної Африки. Співпрацюємо з МЗС, послами та консульствами, щоб передати тіла рідним жертв. Про пожежу дізналась із соцмереж. Потім мені повідомили, що серед загиблих може бути мій брат. Він відбував покарання у тому блоці, який горів. Я одразу поїхала туди. Сподіваюся, нас не змусять заповнювати купу документів, а просто віддадуть тіло для поховання. Легендарна червона скрипка Страдіварі напередодні зазвучала у Харкові. Власниця цього інструмента, американка Елізабет Піткер, зіграла разом із молодіжним оркестром «Слобожанський» «Просто небо» біля станції метро. Це була репетиція перед концертом. Послухати унікальний інструмент прийшли близько сотні харків'ян. Елізабет приїздить до Харкова вже втретє. Скрипку Страдіварі 30 років тому їй подарував дідусь на 16-річчя. У місті скрипальку супроводжує поліцейський, адже вартість інструмента майже 15 мільйонів доларів. З 16 років я живу з цією скрипкою і їжджу з нею по всьому світу. Коли моя кар'єра завершиться, я продам інструмент, а всі кошти спрямую на доброчинність школам і університетам США. Мені звичніше грати на такій скрипці, звичайно, в залі. Там розкриваються всі її звукові особливості. Виступати просто небо для мене теж не проблема. Єдине, на сонці скрипку тримати довго не бажано, адже їй понад 300 років. Український балет підкорив лондонського глядача. У відомому британському театрі відбулася гала-вистава за участі найкращих танцюристів національної опери. Британцям показали світову класику «Вмираючого лебедя», «Дон Кіхота», також уривки з українських постановок «Лісової пісні» і «Тараса Бульби». Як пройшов вечір, бачила Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. Лише один вечір у Лондоні українська балетна гала привабила чималу цікавість місцевих. Ще пак, це вперше в історії. Зірки національного балету України виступають на британській театральній сцені. Та ще й разом із найіменитішими співвітчизниками за кордону та британськими колегами. Лише подивіться, скільки людей поспішає на виставу. Організатори продали близько тисячі квитків. Про український балет тут знають мало, але якщо концерт відбувається в культовому театрі Settlers Wells, то автоматично отримує знак якості. Я вважаю, що у Сполученому Королівстві люди все ще не знають достатньо про Україну. Відомо, що вона межує з Росією, що є певні проблеми, зокрема Крим. Але дуже важливо показувати британській публіці, що Україна насправді важлива держава. І це чудово, що вона демонструє свій мистецький потенціал. Три дзвінки і завіса відкривається. Перша частина гали – це сучасна хореографія на сучасну тематику. Це прем'єра шоу «Система штучного інтелекту» про емоції, комп'ютерні алгоритми та любовний зв'язок між людиною і роботом. Ми не ставили завдання, щоб це було власне представлення суто української культури. Це було завдання більше привнести Україну в світовий контекст і показати ту програму, яку любить лондонський глядач, але у виконанні зірок українського балету. Утім, без національної класики не минулося. Лондонцям показали й уривок із «Лісової пісні» з граційною мавкою і знамените соло Андрія з Тараса Бульби. Публіка нас дуже добре сприймала, коли особливо вийшли в українському танці в гапаке. Сразу с первого движения это были аплодисменты, это было очень тепло принято, вот, за что мы очень благодарны зрителю. Організатори не просто привезли 10 найкращих танцюристів із національної опери, а й зібрали українські таланти по всьому світові. На сцені зірки балетних труп США, Австрії, Франції та Литви. –
Христина Шевченко зараз провідна танцюристка американського театру балету. До Штатів переїхала, коли їй було 7 років. І вперше в житті танцює не як американка, а як українка. Звісно, я українка, і я з мамою тільки по-українськи або по-русски розмовляю вдома. І вона все время готує українську їду для мене, і борщ все время, все є. Так що я не чувствую, що я потеряла эту часть мене. Поруч із українцями і британські зірки королівського балету. Репетиції до цього виступу відбувалися в різних куточках світу. А в останні 3 дні танцюристів усіх звели докупи. Ця унікальна колаборація стала частиною святкувань 30-річчя незалежності України у Британії. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». Такі у нас сьогодні новини. Затишного вам вечора. Побачимося.